До новорічних свят у Краснопільській школі завершать другий етап реконструкції. В рамках реалізації державної стратегії зі створення нового освітнього простору навчальний заклад ремонтують у кілька етапів. Перші кроки по його реалізації розпочали в 2017 році з виготовлення проектно-кошторисної документації. Це спільний проект, який ідею підтримала обласна державна адміністрація, обласна рада. І це один з перших проєктів, який почали ми вже в рамках об'єднаної територіальної громади, яка постала в 2017 році. Роботи на об'єкті почали в жовтні 2017 року. Наприкінці 2018-го навчальний заклад змінив зовнішній вигляд. Утеплення фасаду, ремонт даху, встановлення пандусів провели за кошти ДФРР та місцевого бюджету. Кошторисна вартість – 13 мільйонів 750 тисяч гривень. Першим етапом передбачалося виконати зовнішнє утеплення, заміна вікон і утеплення покрівлі і ремонт покрівлі. Також виконання робіт по вхідних групах – це сходові клітини, потім пандуси для малоподвижних груп населення. Так, ці роботи були виконані в зазначений термін, виконували ТОВ та ПАЗ. Другий етап – внутрішні роботи – розпочали в липні поточного року. За майже півроку школу не впізнати. У закладі змінили інженерні мережі, перебудували класи, відремонтували їдальню, дитячі вбиральні, закупили меблі та обладнання. Роботи виконані на 90%. На сьогоднішній день, ви бачите, виконано опорядження класів, опорядження коридорів, ведуться роботи по ремонту спортивної зали, також актової зали. Замінено обладнання харчоблоку, замінено меблі, замінено повністю освітлення на енергозберігаючі світильники, які в 10-кратному розмірі менше по споживанню. На наступний рік у нас залишиться актова зала, яку потрібно довести, там серйозні матеріали, серйозні і обладнання і конструкції, і ми залишили на наступний рік перехідним. Тому що роботи виконувались в стислий термін, роботи по опорядженню класів і коридорів розпочались тільки з липня місяця, тому що в школі тримав навчальний процес, випускні екзамени, потім табір праці відпочинку. Треба було його перенести трохи. Тому в стислих умовах виконувались ці роботи. Але дирекція школи, батьківський колектив і ОТГ пішли на зустріч, знайшли учбові заклади, куди було переведено дітей. Роботи виконуються на умовах співфінансування. На другу чергу було передбачено, хоч виділено 24 мільйона кошти державного бюджету розвитку, так? І з місцевого бюджету, з обласного бюджету розвитку – 3 мільйона 300. Виходять ремонтні роботи і меблі? Сюди, да, в 27 мільйонів 300 входить ремонт, опоряджувані роботи, заміна інженерних мереж і меблі, і обладнання. Нові просторі, відремонтовані класи, оснащені сучасними меблями, інтерактивними дошками, комп'ютерами. Освітній простір відповідає всім стандартам і для дітей початкових класів. Мені тут подобається наш вчитель. Наша школа. Класі, інтерактивна дошка. Таким змінам не натішаться діти і педагоги. Будівля відремонтована за стандартами НУШ, пристосована для дітей з особливими потребами і розрахована на 665 учнів, а це 28 класів. З 12 листопада ми перейшли в це нове, відремонтоване, красиве приміщення. До цього часу навчалися ми в різних місцях, в 5 місцях, і в Домі творчості, і в ПТУ нашому, і в Палаці культури.
Ну, а на сьогоднішній день ви могли бачити наше красиве приміщення. Дуже ми вдячні нашому керівництву, особливо голові села Яремчуку Юрію Анатолійовичу, за те, що він скільки сил вклав у ремонт нашого навчального закладу. І як ви стали свідками того, учні дуже раді тому, що наше приміщення стало красиве. 35 років нашому навчальному закладу, за 35 років практично нічого не робилося, і лише в останні це 2-3 роки ми отримали інтерактивні дошки, нові комп'ютери, і приміщення наше таке стало сучасне, можна сказати, європейське. Нині ремонтні роботи тривають в кабінетах біології, хімії та фізики. Діти самі обирали колір для класу. У нас проводився, можна сказати, такий конкурс на мій любимий колір класу. І учні із захопленням включилися в таку, можна сказати, гру, шкільну гру «Мій любимий колір». І вибирали вони кольори для класів. Мені дуже сподобалося, що кожен клас вибирав свій колір, стін, і такого, як у нас, кольору ніде немає. Мені це дуже подобається. На уроки школярі йдуть з задоволенням, адже в цих класах їм навчатися комфортно. Тут свіжий ремонт і нові меблі. Після ремонту нам було дуже зручно, стало в нас у школі дуже красиво, комфортно, на навчання впливає гарна така атмосфера і дуже сподобалося. Вчитель хімії Володимир Миколаєвич відтепер має змогу разом з учнями проводити експерименти та дослідження у сучасному кабінеті. Обладнанням кабінету задоволений. В принципі, всі мої побажання були враховані. Вода підведена до кожної парти. Реактивами ми забезпечені навіть надлишку років на 10, я думаю, нам вистачить. Сучасне обладнання, документ камери, світлові мікроскопи, дошка інтерактивна. Усе для молодого вчителя. Подбали і про безпеку дітей. У коридорах та класах облаштована протипожежна сигналізація та система оповіщення. Це ось останнє, що з'явилося в нас буквально в цьому році. Так? Я сподіваюся, що ми не будемо перевіряти його, так? І не дійде справа до того, щоб ми користувалися оповіщувачем. Школа на заздрість всім. Так про свою альма-матер говорять учні. Мені дуже подобається в цій школі. Нове обладнання, стало зручніше працювати. Ну, що сказати, у моїх друзів з других там країн навіть є, у них немає ще такого обладнання, в нас же є. Я пишаюся нашою школою. У мене є подруга з МОЗу, і в них у школі такого ще немає. І я пишаюся, що в мене така красива школа. Мені дуже подобається, що школу зробили краще, що вона стала красивішою, як тут світло і просторо. Окрема увага – створення в школі сучасної спортивної зали. Нині тут фарбують стелю. Ремонтні роботи на стадії завершення. В даний час ведуться роботи по опорядженню, іде покраска стелі. Так, була замінена система, вентиляційна система, приточно-витяжна. Сюди заходить підігрітий воздух і іде витяжка воздуха по нормам повинен бути оборот воздуха трьохкратний. От воно, ця система вентиляції повинна забезпечити це. Буде замінена система освітлення повністю з захистом, влаштована нова підлога, повністю замінена, і буде спортивне покриття спортивного линолеуму на основі. Також спортивне обладнання буде закуплено до цієї спортивної зали. Ремонт і оновлення матеріально-технічної бази проводять і в інших опорних школах. У нас ведуться роботи ще в даний час по Недригалівській школі. Там виконується заміна інженерних мереж, також заміна системи опалення. На сьогоднішній
на 7 листопада було замінене опалення 100%, і після канікул діти зайшли в класи вже з новим опаленням, так, з новими приборами опалення і з другою естетикою. Також, ну, даний об'єкт трошки у нас підрядник підводить, кількість працюючих не відповідала розрахунковій нашій нормативній, і пішло відставання від календарного плану графіка виконання цих робіт. На даний час я вчора був на цьому об'єкті, роботи ведуться належним чином, спеціалісти високого рівня виконують ці роботи, і кошти державного бюджету будуть до кінця року освоєні. Там кошти державного бюджету складають 11 200 000. Третій етап школи – благоустрій території і створення спортивного містечка, запланована на 2020 рік. Нині виготовляється проєктно-кошторисна документація. Щоб всі ті вимоги і умови, які необхідні для того, щоб наші діти отримували повноцінні якісні знання і був сучасний освітній простір, ми для цього маємо виконати. Завершити внутрішні ремонтні роботи у Краснопільській школі в управлінні капітального будівництва обіцяють до кінця грудня.